У хостелі наразі перебуває 42 людини. Їх розселили по кімнатах, а також допомогли з речами. Адже дехто, тікаючи, майже нічого із собою не взяв. Колишній шахтар Станіслав Судаков зі сльозами розповідає, як ще 2 доби тому довелося вибиратися з села Павлівка. Ми тікали огородами. Прибіжали на Трою Калиновку, бомбоубежище. Побили там. Потім нас увезли на Гущинці. А вже з Гущини сюди. Все. Володимир Дяченко має квартиру на території військового містечка в Калинівці. Через годину після початку вибухів власним транспортом разом із родиною виїхав. Каже, все робив без паніки, просто розумів, що потрібно рятуватися. Наразі вже хоче повертатись додому. Я ще вчора вже знав ситуацію по телефонних дзвонках, що будинки цілі, господарські будинки, типу гаражі, там сараї, які в людей є, теж ціле, все нормально. Я вважаю, що це якесь чудо. Лікарі надають евакуйованим необхідну допомогу. Багато людей похилого віку мають скарги на тиск, а також у декого застуда. Медики кажуть, повністю забезпечені ліками. Ні в кого з людей важких депресивних станів немає. Скарги, з якими ми зустрілися, це простудні, застудні захворювання, біль в горлі, тому що люди внаслідок переохолодження отримали такі вірусні інфекції. Крім того, 8 чоловік у нас було з гіпертонічними кризами. Зробили перев'язку жінці з трофічною виразкою. 2 людей ми направили в травмпункт в лікарню швидкої медичної допомоги з травмами коліна і стопи. 3 рази на день люди забезпечені харчуванням, волонтери продовжують приносити допомогу до хостелу і вже складені списки, за якими усіх евакуйованих організовано розвезуть по домівках, у разі, якщо не буде небезпеки. Юлія Бабаєва, Дмитро Гідулянов, телеканал «Віта».